до 24 лютого в мене бойового досвіду не було. А в цей день зранку ми обігали всі військомати, ніде нас не брали. Але в мене дуже гарні друзі, і вони мене приволокли до 30-17. Там ми отримали зброю, ми готувалися і держали позиції, не доїжджаючи 5 хаток. А потім була вже влітку, була Дементіївка. Така маленьке село, яке вважалося мені великою планетою, розміром так, з Юпітер. От там був перший справжній бойовий досвід. Страшно було завжди, але я вже знав, що страх – це спасіння. Тільки треба не давати йому взяти над собою верх. Знаєте, поряд зі мною завжди були справжні вояки. От, мабуть, в них я завжди і навчався, як себе вести. А ще я дуже швидко зрозумів, що не треба поспішати. Без суєти. Як кажуть японці, якщо хочеш зробити щось швидко, роби це так же, як робиш як повільно, але без перерв. Знаєте, головне було те, що на один наш артилерійський постріл приходилось іноді 20, іноді 40, а іноді і більш 100 пострілів ворога. Я був там. В вересні ми збирали тіла наших загиблих, тих, що не забрали влітку. Казача Лопань, Зулачів. Це я напрямки кажу. Як завжди було страшно, як завжди ми не давали задню. Ніколи. Тому, коли один з генералів-командирів каже, що у Нацгвардії сталеві яйця, я цим дуже пишаюся і знаю, що це правда. Ну, тут часом кажуть нова Дементіївка. Коли сторони не можуть перемогти одна одну. Вони нас намагають задавити кількістю, а ми просто, як завжди, робимо свою роботу. Їх багато, і казалося, що вони під якимись наркотиками. Але ні, мабуть, правду кажуть, що вони більше бояться своєї служби безпеки, аніж нас. Від нас вони ще можуть відповсти, а їхня служба безпеки їх прикінчить завжди. Тому мої хлопці клали їх скиртами. З артою легше, за рахунок якості відчуваємо себе краще. Але також небезпека поруч з нами завжди. Мабуть, ми стали професіоналами, а їхні професіонали вже закінчуються.